Про головні події доби, що минає, вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Вшанували пам'ять річниця Голокосту. Питання та відповіді, виправдання позадовця. Вирішували пріоритетні завдання, розвиток громад. До школи не доїхати, навчання не для всіх. Знову перенесли, прецедентний випадок. Закриті на карантин, вимушені канікули. Чергові втрати на Сході. Російські окупаційні війська, ігноруючи будь-які домовленості, не припиняють стріляти на українських територіях, зокрема з мінометів різних калібрів та важкої артилерії, у тому числі градів. За минулу добу зафіксовано 63 ворожі обстріли. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстріляно Новгородське, Кам'янку та Авдіївку. В результаті двоє українських військовослужбовців загинули. Закарпатського добровольця батальйону «Донбас» Валерія Маринця відзначено орденом «За мужність». Відповідний наказ підписав президент Петро Порошенко. Валерій Маринець, 77-го року народження, уроджений села Карецькі Свалявського району Закарпатської області, наразі проживає переважно в Києві. З початку Революції Гідності Валерій брав активну участь на Київському Майдані, перебуваючи в складі Закарпатського підрозділу 7-ї сотні самооборони Майдану. У виснажливому бою під Іловайськом він отримав контузію і поранення в голову, і разом з іншими бійцями був оточений і взятий у полон російськими регулярними військами. Його звільнили під час обміну полоненими у складі 146 інших українських заручників. У Хусті вандали сваплюжили стелу «Герої не вмирають». Зловмисники пошкодили стелу Героїв Небесної Сотні біля Хуського краєзнавчого музею, яку встановили активісти громадського об'єднання «Фойте» у листопаді 2015 року. Біля неї неодноразово проводилися різні заходи із вшанування героїв Майдану. Краяни там віддавали шану полеглим захисникам держави. Про акт вандалізму у соціальній мережі повідомив очільник громадського об'єднання «Фойте» Іван Куделя. Наразі громадське об'єднання вже працює над усуненням дефекту. 27 січня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Традиційно цього дня біля пам'ятних знаків збираються небайдужі краяни, аби вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою расового безумства нацистів у часи Другої світової. У Мукачеві напередодні Другої світової війни жила численна єврейська громада. Більше 40% населення міста належали до цієї національності. За 40% населення зібрали в гетто. Городських вивозили, грузили в грузові вагони на кирпичному заводі, а районні грузили вагони на заводі, де зараз завод ЖБІ, там грузили железнодорожні вагони. У травні 1944 року майже 100 тисяч євреїв Закарпаття, з них більше 28 тисяч з Мукачева та Мукачівського району, були відправлені до найбільшого нацистського табору смерті – Освенцім, де майже усі були жорстоко вбиті. Освенцім, їх вже зустрічали німці. І там вже сортували, значить, всіх дітей, які ростом ніже, ніж 120 сантиметрів, і стариков, і немощних всіх відсортували одразу на уничтоження, вони їх не содержали. Значить, роботоспособних оставили на роботи. Завершився мітинг реквієм, поминальною молитвою та запаленням лампадок біля меморіального знаку тим, кого убили тільки за те, що вони були євреями. Об этом надо вспоминати без кінця, говорити, щоб цього більше ніколи не повторилося, щоб це було уроком іздевательства над націями і для того, щоб мир був толерантним. Підозрюваний у хабарництві заступник Ужгородського міського голови з'явився у прокуратурі. Та перед тим, як зайти до відомчої будівлі, Іштван Цапу спілкувався з журналістами та коротко змалював своє бачення ситуації. Мої колеги розкажуть більше. Іштван Цап, який нібито, за словами генпрокурора, подався в біга, повернувся. І самого ранку п'ятниці чиновник, якого звинуватили у хабарництві, прибув до обласної прокуратури. Заступник мера каже, нікуди не тікав, в Угорщині не був, ну і, власне, про ніякі хабарі нічого не знає. Повернувся до міста і в першу чергу йду на зустріч до працівників прокуратури. Вас викликали, у вас була поїздка? Ні, не було нічого. Не було нічого. Більше того, наскільки мені відомо, вчора принесли повідомлення про підозру. Взагалі дивно, ну, навіть не поспілкувавшись, не відібравши пояснення. Обшуковували ваш будинок, кабінет, що звідти? Щось забрали з вашого будинку, що знайшли? Нічого не знайшли. Ні зброю, ні наркотики, ні значні якісь суми.
з кабінету. Скільки грошей знайшли у вас вдома? Наскільки мені відомо, зі слів мого старшого сина, забрали його 5 тисяч євро, які він десь там приклав, бо продав свою машину, там якусь Ауді на словацьких номерах. Це все, що вони винесли з дому. Нічого не знайшли. Мабуть, були розчаровані цим прикрим фактом. В інтернеті було фото посередника так званого. Ви бачили його? Знайома особа? Ну, візуально знайома. Якийсь працівник відділу? Ні. Він не посадовець міської ради. Він не є носієм державно-владних повноважень. Так що. Іштван Цап стверджує, ніколи не мав відношення до земельних питань. Тим паче, коли в місті оголошений мораторій на землю. Вважає, баталії, які тривають навколо його особи, комусь вигідні. Тим паче, що має доволі багато неприхильників. Мабуть, багатьом хотілося б бачити мене десь в бігах. Або ж десь там, десь закритим, прикритим. Ну, насолив за рік багатьом. Ну нічого, я знав, на що йду. Я знав, що кожне подібне рішення – це конфлікт, серйозний конфлікт по розподілу тих ресурсів, що ще лишилися в місті. Це земля, це бюджет. Багато хто не може пробачити нашу активність по Прозоро. Ми вже всі призабули, але там йде серйозна війна. Там, де я виступив позивачем щодо повернення цієї землі громаді. Що стосується саме ділянки землі, навколо якої розпочався конфлікт, то, як зазначив мер міста, це ділянка на вулиці Собранецькій. Іштван Цап стверджує, зацікавленого підприємця не знає, однак спроби дати ним хабара уже були. Також у травні були перші обшуки у його кабінеті. Якщо це тот товариш, який ходив коридорами, він навіть пробував мені в кабінеті якісь гроші передати, після чого був скандалом видворений. І йому прямо пояснили, що нема чого з такими речами сюди соватись, якщо це одна і та ж особа. Але треба розуміти, що таких рішал по міській раді ходить дуже багато. Чиновник каже, не розуміє, яке право мали звинуватити його у хабарництві, не піймавши на гарячому, не маючи жодних доказів його причетності, а також не взявши у нього показів. Ситуація для заступника мера незрозуміла, тому прийшов до прокуратури, аби розібратися. Тим часом і в обласній прокуратурі теж не забарились. І вже за 2 години після візиту Іштвана Цапа зібрали журналістів на брифінг прокурора. Всі, напевно, будуть цікавити про факт затримання чи не затримання першого заступника міського голови Іштвана Юлію Осовича Цапа. На жаль, кримінальним процесуальним кодексом ми є обмежені в певних своїх діях, враховуючи, що він прибув сьогодні зранку, як він стверджує, добровільно до прокуратури Закарпатської області. Підстав для затримання його по цьому злочину, у всякому разі, згідно КПК України, немає. Трошки воно не так, як це видає Іштван Юліусович, тому що ті його дії, які вчинялися ним впродовж останніх 2 діб, свідчать про все-таки ухилення, звичайне класичне ухилення від слідства. Додає, 2 підозрюваних у справі вже затримали. Зокрема, оголосили підозру депутату міської ради, голові земельної комісії Станіславу Пономарьову. СБУ спільно з прокуратурою Закарпатської області нібито при проведенні обшуку у помешканні Пономарьова знайшли мічені купюри. Один з них затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чи, можливо, навіть зараз з ним проводяться слідчі дії в приміщенні прокуратури. Другий, зіславшись на поганий стан здоров'я, перебуває зараз на лікуванні в медичному закладі. Так, йому, як і іншому співучаснику, вчора повідомлено про підозру з дотриманням всіх вимог кримінально-процесуального законодавства. Зокрема, така підозра підписана прокурором області. Заступник прокурора повідомив, наразі вже підготовлено позов до суду про затримання та позбавлення посади на час слідства першого заступника міського голови Іштвана Цапа. Тож слідство триває. У прокуратурі кажуть, про подробиці викриттів повідомлять уже згодом. До телеканалу «М-студіо» звернувся приватний підприємець, який повідомив, що біля приміщення, власником якого він є, працівники муніципальної поліції перекрили вхід. У ситуації розбиралися наші журналісти.
Муніципали турнікетами обгороджують вхід у приміщення, мотивуючи тим, що тут будуть аварійно-ремонтні роботи. Таким чином паралізують роботу торгівельної точки. Місце події – Духновича, 3 в Мукачеві. За цією адресою знаходиться магазин будівельних матеріалів. Знімальній групі М-студіо і патрульній поліції працівники муніципальної, які начебто там охороняли громадський порядок, пред'явити доручення чи будь-які інші документи, на підставі яких вони діють, не змогли. Я не буду давати вам відповіді на якісь питання без власного начальника, будь ласка. Він буде більше коректно ставитися до даного. Коли буде ваш начальник? Я не проінформований по поводу точного часу. Я не проінформований відносно точного часу, коли він прибуде. Але знаю, що він прибуде, можете його почекати. Він може за годинку, може за дві прибути і вже вирішити. Вирішити разом з ним це дане питання. Обгородили усе, щоб нібито розкопати місце аварії. Лівневу каналізацію. А ви хто? РБУ. Ви з РБУ, так? Я не офіційне лице, не треба мене знімати, шановний. Я сказав, знімай. Як ви не офіційне? А що ви тут робите, якщо ви не офіційне обличчя? Я вам сказав те, що сказав. А що буде трактор копати? Каналізацію? Не знаю. На місці події працівників водоканалу, які мали б обстежувати місце аварії, не було. Інші також не змогли до кінця пояснити, чому вони там знаходяться. Назвати, і що ви тут робите? Ніч. Так як нічого ви не робите? А чого ви тут знаходитеся? З вчорашнього дня у мене возник конфлікт з начальником. Він прийшов в грубій формі, заявив, що я должен куда-то явиться. Я спросив у нього... Начальника муниципальной полиции. Я у него уточнил, кем он является. Он сказал, я начальник, и я должен явиться там, в какой-то кабинет к нему. Я спросил, вы есть посадовая особа? Он сказал, нет, а что, впадлу к нам прийти? Ну, вот у меня есть свидетели, это все слышали. Я сказал, ну если начальник муниципальной полиции так разговаривает, тогда я так и отвечу, конечно, впадлу. И вот сегодняшний результат вы видите вот здесь. Он сказал, ну, тогда я вам покажу. Вызвал полицию, приезжала полиция. Значит, сказали им прибрать, ну, как видите, ничего не прибрано. То есть даже не реагируют на то, что, значит, полиция дает указания, им все равно. Наверное, есть какие-то указания свыше. Звернення з приводу того, що огорожа заважала пройти громадянам до даного магазину, так як нам повідомили працівники муніципальної поліції, що тут повинні були проводитись ремонтні роботи у зв'язку з водозливом, як вони пояснили. Так як техніка ще не прибула, вони до прибуття техніки огородили даний участок магазину несанкціоновано. Тому даний громадянин поскаржився. Ми прибули за вказаною адресою, з ними поспілкувались і попросили, що на той момент, поки не приїхала техніка, щоб вони забрали дану огорожу. Є вказівка, безпосередньо лист є. А де може бути лист? Можете зателефонувати своєму керівнику? Дзвонити. Газа немає. Немає, тут можна зателефонувати. Він сказав, що буде, тут прийде сюди. Тому що, дивіться, у нас вже був один виклик про те, що ми приходили. Ми, в принципі, з вами порозмовляючи. Було попрошено, щоб ви віддали в сторону поки до приїзду техніки. Але ми чекаємо техніку, вже має приїхати. Це вже 3 години, паралізує роботу, можна сказати так, умовити магазин. Техніку довелося чекати не одну годину. Нас загнали сюди. А хто вас загнав, можете сказати? Начальник. Який начальник? Бубряк. Бубряк? Ім'я? Володимир. Юрій Володимир. Посада повністю, начальник. А він вам дав якісь документи офіційні, аби ви діяли згідно закону? Нічого у вас немає, правда? А знаєте, в якому місці копати? Проводили якісь певні? У вас є хоча б якісь, я не знаю? Мені казали, які ж достатні і що. Вони мали попередити власникам даного магазину про те, що, в принципі, не почнуть копати. Не почнуть? Ви не дозволите? Ні, поки не буде доручення, поки не буде проводитися ніякі ремонтні роботи, поки не покажуть офіційне доручення з міської ради. Згодом на місце події прибув і заступник начальника муніципальної поліції. Однак замість того, аби пред'явити документи, на підставі чого вчиняла такі дії, поліція вимагав пред'явити документи власника. У вас є? Я хочу. Мене то найпокаже вам, тільки не хочуть нам показувати. Це є у них державний акт на землю. І як кажуть, директор того магазину. Даного магазину? Так. Яке вони відношення до нього мають?
А з якого року працює цей магазин під вашим власністю? 97-го? Ні, чекайте, з 96-го. Закарпатська область, місто Мукачі, вулиця Духновича, будинок 3. Так, у вас є відповідні документи. Дивіться, можете. Тримайте. Познімали там? Так. Да. Що так, він має відповідні документи, які засвідчують те, що він є власником. Ага, власником він є. Так. Ясно. Є відповідні документи. Ясно. Добре, дякуємо. Що, дякуємо за співпрацю. На місці вже працює слідчо-оперативна група. Заявник виявив писати заяву щодо даного факту. Все, до побачення. Ну, скажіть, будь ласка. Чесне слово. Коментувати поки не буду. Та на цьому все не закінчилося. Муніципальна поліція склала припис, однак для чого обгороджували вхід у приміщення, якщо ніякої аварії не було, так і не пояснили. У результаті муніципали покинули місце події. Техніку та турнікети так і залишили на місці. Власнику приміщення довелося кілька разів поспіль викликати наряд поліції. Окрім того, на місці працювала і слідчо-оперативна група. Так дуже добре, якщо слідчо-оперативна група приїжджала. Слідчо оглянув місце події? Так. Належним чином відреагував. Так, ваші права захищені в такому випадку. Будь ласка, я вважаю, що тут взагалі цільно правові розумієте, відносини. Будь ласка, до суду звертайтесь з певною позивною заявою, що вас обмежили. Тому що до сих пор ніхто не брав паркан, мені не дають доступ. Я розумію, я вам допоможу. Давайте трошки беремо сторону. Я забираю сторону. Я належним чином виробляю. Та на цьому все не закінчилося. Поліціянти забрали турнікети і після того, як поїхали, муніципали знову їх поставили. Під кінець дня нарешті на місце події приїхав і сам начальник муніципальної поліції. Представники національної поліції порадили власнику приміщення оскаржувати, на його думку, неправомірні дії муніципалів у правоохоронних органах. Проте, чим закінчилася історія та з чого вона починалася, уже у підсумковій програмі «7 днів». В Ужгородському міськрайонному суді відбувається розгляд клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу Іштвану ЦАПу. За попередньою інформацією, розгляд справи перенесли на понеділок. З 1 липня 2016 по 31 грудня Словаччина обіймала пост голови Ради ЄС. Про підсумки головування генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова розповіла під час зустрічі з журналістами. Високопосадовець запевнила, що всі головні завдання країна змогла втілити. Тему продовжить Тетяна Легеза. На піврічний термін голосування Словацька Республіка ставила перед собою 4 основні пріоритети. З головних – економічно сильна Європа та сучасний єдиний європейський ринок. Експерти зауважують, що дебютне голосування нашого сусіда зіграло важливу роль і для України. Ми отримали чіткі вимоги щодо майбутнього впровадження безвізового режиму в Україні. Ми отримали чіткий сигнал того, що Європейський Союз підтримує Україну в усіх її починаннях, починаючи від реформ, які впроваджуються на сьогоднішній час, і закінчуючи міжнародною підтримкою у зв'язку з агресією Російської Федерації проти нашої держави. Однак, поки не пройдуть вибори в Німеччині та Франції, політика щодо України буде залишатися незмінною, запевняють експерти. Наша держава, у свою чергу, і далі розраховує на підтримку Словаччини насамперед в питанні отримання безвізу з Європою. Був прийнятий механізм призупинення візового режиму. Це також одне із досягнень Словаччини під час головування, оскільки вже після цього процесу починається власне і період отримання безвізового режиму після того, як його отримає Грузія. Про підсумки головування говорить Янка Бур'янова, генконсул Словаччини в Ужгороді. Вона запевняє, що всі головні акценти країна змогла втілити. Насамперед, бути відкритим координатором Союзу та організувати Братиславський саміт. З приводу України додає, змогли підготувати один із важливих документів для вступу до ЄС. Словаччина jako головуючий край старалася дуже зрухати з місця дискусії на темат лібералізації візового режиму, takže удалося домовити позицію держав членів Унії і удалося підготувати умовний документ, це суспензійний механізм до того, takže уже je v finálnej častini uchvály. Európsky parlament bude hlasovať v lutomu. Саме після цього голосування буде знову відкритий процес із лібералізації візового режиму Україна-ЄС. До того ж, генконсул Янка Бур'янова каже, що попри закінчення строку головування, наш сусід і надалі буде підтримувати Україну.
Стан та перспективи ведення лісового господарства, розвиток туристичної рекреаційної галузі в Міжгірському районі, особливості організації та функціонування системи місцевого самоврядування стали предметом дискусії під час виїзного засідання Координаційної ради з питань органів місцевого самоврядування. Побували там і мої колеги, тож більше інформації в наступному сюжеті. Засідання Координаційної ради посадовці розпочали з проблем нарахування мінімальних заробітних плат держпрацівникам. У бюджетах всіх рівнів кошти передбачені, але із механізмом нарахування поки ознайомлені не всі. Треба надати головам районних рад методичні рекомендації для того, щоб вони знали, як поводитися. Ми зробимо відповідні запити на державне казначейство, на Міністерство фінансів, для того, щоб урегулювати ці питання, надати їм офіційні кваліфіковані відповіді. Далі перейшли до порядку денного. Про стан та перспективу ведення лісового господарства на Закарпатті розповів начальник обласного управління Валерій Мурга. Розпочав із успіхів підприємства. За минулий рік зарплату працівникам лісомисливського господарства підвищили на 40%, реалізацію продукції на 25%, а бюджети різних рівнів збагатили на 600 мільйонів гривень. Ішлося на зустрічі і про боротьбу із незаконними рубками. У результаті засідання постановили звернутися до правоохоронних органів, аби зареєстровані справи розслідували оперативніше. Присутні наголосили на важливості інтерактивних карт рубок. Всі структури тут до цього є. Вже Укренерго малює інтерактивну карту по всій Україні, щоб розуміти, де можна як підключитися до електрики. Розумієте? Так що колись мусите до цього дійти і ви. Декілька районів вже накладено. Але ми б хотіли накласти їх всі. Ситуація виявилася набагато складнішою, як ми собі думали. По-перше, розтягнулись ми період, щоб був більший. Друге питання, накладати треба не тільки рубки, а й собі культури. Різновікові і так далі, різні краски, різні формати і так далі. Пропонували присутні також ввести мораторій на вивіз лісу із районів, аби лісозаготівельні підприємства мали гарантії сировинної бази. Я знаю, що у вас є ряд інструментів офіційних, напівофіційних, різних, для того, щоб поки внеслися зміни в озвучений вами наказ, цю ситуацію вже почати робити. Якщо у підприємства ці підприємці 50-80 людей, а в нього сировини має бути стільки до кубів, а він на сьогоднішній день із-за того, що він прийшов на аукціон без підприємств, без оформлених людей, якийсь чоловік і просто підняв афілістичну ціну, він не може зупинити виробництво, в нього вже завтра приміс збитки. За словами Валерія Мурги, ідея має право на життя, але із юридичної точки зору наразі це зробити неможливо. З позитиву у лісовій галузі присутні відзначили і будівництво лісових доріг. Будівництво лісових доріг дає позитив, як ми бачили, якраз Міжгірщина його і отримали між Колочавою і Німецькою мокрою проведена дорога. І хоча вона лісова дорога, а ми бачили, наскільки літом тут людей по тій дорозі багато рухається. Про розвиток туризму на Міжгірщині розповів голова райдержадміністрації Василь Худенець. На прикладі Колочави він наголосив присутнім на важливості проведення фестивалів, які приваблюють туристів та інвесторів. Через те, тому що колись про Колочаву ніхто не знав, я думаю, що зараз більшість про неї чули, про неї знають. Наступне питання зустрічі – тиск на органи місцевого самоврядування. Нещодавно правоохоронці надіслали в усі райради запити із вимогою надати декларації посадовців та результати їх голосувань. Ми прийняли рішення про те, що буде розроблено методичні рекомендації, як поводити себе у таких питаннях і силками на відповідні норми законодавства, тому що ми десь розглядаємо про те, що правоохоронні органи перевищують свої повноваження. Можливо, що в результаті рекомендації сьогоднішньої координаційної ради, ми ще розглянемо це питання на президії обласної ради, і можливо, що керівник цього органу буде викликаний на засідання обласної ради для надання пояснень, навіщо він такий запит нам направив. Завершуючи зустріч, присутні затвердили план засідань координаційної ради на цей рік. Їх проводитимуть у різних районах раз на квартал. Закарпатець згорів у пожежі у власному будинку. Трагедія сталася у селищі Солотвино. На місці події пожежники з'ясували, що осередок загорання знаходився в одній з кімнат будинку. Там і знайшли на підлозі обгоріле тіло власника помешкання. Йому було 56 років. Експерти встановлюють усі обставини події. В авто українця, що прямував до Італії з Закарпаття, знайшли цигарок на 67 тисяч гривень. Водій авто «Мерседес Віто» при проходженні митного контролю заперечив наявність будь-яких товарів, в тому числі тих, що підлягають декларуванню. Однак після огляду митники спільно з прикордонниками виявили приховані цигарки загальною кількістю 3 тисячі пачок. Контрабандний тютюн та транспортний засіб вилучили.
Понад 27 мільйонів гривень надійшло торік до місцевого бюджету Закарпаття від ліцензій на торгівлю алкоголем та тютюном. Протягом 2016 року суб'єкти господарювання за ліцензії на право роздрібної та оптової торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами перерахували до місцевого бюджету Закарпатської області більше 27 мільйонів 300 тисяч гривень. Протягом 2015 року від придбання ліцензій на роздрібну та оптову торгівлю алкоголем та тютюном місцеві бюджети отримали 26 мільйонів 200 тисяч гривень. Упродовж січня-грудня 2016 року суб'єктам господарювання області видано 8777 ліцензій на роздрібну торгівлю алкоголем та тютюном. Призупинено 330 ліцензій та анульовано 766, повідомили в управлінні Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Закарпатські податківці за рік конфіскували понад 660 тисяч пачок цигарок. Протягом 2016 року оперативне управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області припинило 24 факти незаконного виробництва та обігу підакцизних товарів. Із незаконного обігу вилучили товари підакцизної групи вартістю понад 32 мільйони гривень. Окрім цигарок, лікеро-горілчані вироби, пально-мастильні матеріали, транспортні засоби марки акцизного податку. За матеріалами працівників оперативного управління до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 57 кримінальних проваджень. Засідання у справі Василя Шетель, який відстоює права інвалідів на пільгові перевезення між міським громадським транспортом, знову перенесли. На черговому засіданні в Ужгородському міськрайонному суді побували і мої колеги, тож далі з подробицями Ірина Ковальчук. Заручившись юридичним супроводом Української гельсінської спілки з прав людини, подав позов до суду на ВАТ «Закарпатавтотранс» про відшкодування матеріальної і моральної шкоди за те, що йому, інваліду другої групи, не продали квиток за пільговою ціною, і він змушений був платити за проїзд від Волівця до Сваляви повну вартість. Розгляд справи у суді вкотре перенесли. Ця справа переносилася в зв'язку з тим, що змінювався склад суду. На даний момент це було перше судове засідання, в якому ми долучили клопотання. Всі витрати, які були понесені позивачом під час забезпечення суду, мають компенсовуватися зі сторони відповідача. На даний момент ми зробили клопотання щодо компенсації даних витрат, і позивач, відповідач забажав ознайомитися із збільшенням і тоді зробив клопотання про перенесення судового засідання для того, щоб надати йому час для ознайомлення і написання заперечення щодо даного позову. Василь Шетеля на судові засідання продовжує їздити за повну вартість. Інваліду і надалі не продають у касах автовокзалів Ужгорода та Сваляви квитки за пільговою ціною. Як це передбачено статтею 12 Закону України про транспорт, згідно якої транспортні підприємства зобов'язані забезпечити права на пільги громадян щодо користування транспортом. Їхав у Ужгород на відзначення Дня інвалідів. Мені відмовили квиток. Значить, після того я вже такий розстроєний був, я ж мав там виступати. На міжміських автобусах інваліди мають право знижку на 50%, а на приміських, ну, наприклад, по Солявському району, по району, безкоштовно. Мені треба було їхати в Поляну, я підійшов в касу, мені відмовили квиток. Я сів автобус, вони говорять, мене почав принижувати цей водій. Мені прийшлось викликати поліцію, перезвонив на 102. Значить, вони приїхали, задокументували, дали мені і висновок, і відповідь, що дійсно вони порушили, провели профілактичну роботу. Інвалід письмово звернувся у поліцію з відповідними заявами про порушення його прав. Отримав відповідь, мовляв, водій не винен. Намагався довести інваліду, що у нього не дійсне посвідчення. Оскільки очевидців не встановлено, подальший розгляд справи припинили. Пан Василь має чітку життєву позицію. Здаватися не збирається, адже чоловік – голова громадської організації інвалідів «Ружа», і за ним стоять люди, які зіштовхуються з подібними проблемами постійно. Що мене так заставило, щоб я намірений до кінця боротися? Коли мені відмовили квиток, я попередніх не говорив у випусках, коли мені відмовили, я перезвонив генеральному директору ВАТ «Закарпатавтотранс» Кричко Йосипу Васильовичу. На якій підставі мені відмовили? Він мені відповів так, якщо хочете возитися, купіть собі автобус. От із цього саме більше, що він мене принизив як людину, як інваліда. Тим більше, не дивлячись на те, що в нас іде судовий процес, вони і надалі порушують законодавство, просто знущаються над інвалідами. Інколи задумуюся, як я можу захищати інших людей, я ж сам себе не можу захистити. От бачите, у такому, як кажуть, порушенні закону. Та останнє слово за Фемідою. Засідання перенесли на 3 березня, тож далі буде.
В Україні суттєво подорожчає вода. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення. Відповідне рішення Нацкомісія ухвалила на засіданні 25 січня. Згідно з даними регулятора, тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення у 2017-му буде підвищено для 54 ліцензіатів. Так, для ліцензіатів з першої групи тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення у 2017-му зростуть на 9% – до 10 гривень 76 копійок за кубометр. Для компаній з другої групи – в середньому на 37% – до 12 гривень 54 копійок. Українці частіше стали цікавитися вживаними товарами і купувати речі в секонд-хендах. Якщо у мережі за 2016 рік шукали вживані велосипеди, техніку і навіть рюкзаки, то в реальному житті популярність набирають магазини із вживаним одягом. Те, що українці частіше цікавляться секонд-товарами, в 2016-му підтверджують і експерти. Зростання продажів через систему секонд-хендів збільшилося на 20-30%. Про це повідомив керівник секретаріату Ради підприємців при Кабміні Андрій Заблоцький. Серед покупців є й такі, хто відносить себе навіть не до середнього класу, а до заможних людей. На навчання не доїхати. У селі Кузьмино Мукачівського району діти нерідко змушені пропускати уроки, а все через те, що сільська школа тут не працює. Автобус зламався, щоб возити школярів у сусідні населені пункти. Чому склалась така ситуація, намагалась розібратись Ірина Ковальчук. Кузьмино – невелике гірське село на Мукачівщині, дістатися якого автівкою досить важко. До Ракошина дорога чиста, а от від Кальника ожеледиться. Спитали місцевих, де школа. Ну, школа закрита і дітки тепер ходять далеко до школи. Коли автобус, якщо автобус йде, а автобус часто не йде, бо дорога погана. Ходить до школи Медведівці, але зараз не ходить, бо автобус поламаний. Вже місяць вдома. Пішком не буде ходити, він у перший клас тільки ходить, а я часу не маю. Один раз може би повіз, два рази, а кожен день. Діти у школу не ходять ніяк. Школа у нас є, два приміщення школи, але школу закрили. Таке віддалене село, це ганьба й сміх, школа все була на передовому рівні. Дісталися з горем пополам до школи, але зайти не змогли. Все закрито, нікого нема. На зворотному шляху зустріли й школярів. Кажуть, навчання почалося з 16 січня. Так, коли на машині з сусідом і все. А коли сусід не їде, то я? Коли сусід не їде, я дама. Всі годин йду, ще деякі учні, так, коли йдуть, я либо доходжу до Кальника, чекаю там автобус і йду в Медведівці. Ну. Холодно, дуже холодно. Та ходимо, та мусимо ходити. Школярі початкової ланки пішки не ходять. Адже для дітлахів долати 6 кілометрів до сусіднього Кальника у холод та ще й по желедиці складно. Трохи старші відвідують школу за можливості. Кальницький сільський голова каже, на 5 сілик, які входять до сільради, а це крім, власне, Кальника, Медведівці, Шкуратівці, Кузьмино та Руська Кучава, функціонує дві школи – Кальницька та Медведівська. Кузьминську школу закрили в зв'язку з тим, що мало дітей, сказали, що не видно, десь років 4. У 2015 році було прийнято рішення на засіданні районної сесії, тому що проблема ліквідації була в тому, що не було занятість була закладу, якби нульова, діточок не було, і в зв'язку з тим відсутністю учнів школа була закрита. Приміщення Кузьминської школи передали Кальницькому навчальному закладу. Я клав умову, щоб відремонтувати хоч якісь шатрову кришу. На основному корпусі. Ну там школа велика, хороша, добротна і чиська, при чехах строєна. Там треба 500-600 тисяч. Це станом на жовтень 15-го року. Поки школа руйнується, 11 школярів із Кузьмина змушені добиратися своїм ходом на навчання. Адже другий тиждень шкільний автобус не їздить. Причина, значить, акумулятори. Значить, не можна їх зарядити. 17-го. Завели за допомогою, значить, радгоспного, там у радгоспі є такі інструменти, спускової спеціально, ми завели його, так, поїхали в Чинадіїво, взяли рахунок і накладну. І ми дали у відділ освіти. Мова йде про 6 тисяч гривень на ремонт акумуляторів. На даний момент питання вирішується до кінця тижня. Ми проплачуємо, він забирає і школа, автобус починає підвозити дітей. Варто сподіватися, найближчим часом шкільний автобус повернеться на свій маршрут і школярам не доведеться мерзнути. А школа в Кузьмино, поки народжуваність дітей не підвищиться, працювати не буде.
В останні роки на Закарпатті значно збільшилась популяція диких тварин – оленів, косуль та муфлонів. У Бергівському лісництві можна побачити цих представників дикої фауни. Як живуть ці лісові мешканці, взимку бачила Яна Шершу. На Закарпатті широко представлені всі основні класи тварин. Останні роки, як зазначають мисливці та лісівники, популяція диких тварин, а особливо копитних, невпинно зростає. У Бергівському лісництві також відмічають позитивні тенденції в прирості фауни. Це низинні рівнинні умови. Тут водиться косулі, кабани, маємо лисиці, зайці, маємо фазана. Якщо конкретизувати і наводити цифри, то вони наступні. На даний момент приблизна чисельність десь близько 320 голів копитних знаходиться. Майже вже 40 оленів, є більше 80 козуль, більше 80 кабана, коло 120 ланів. Годують звірів за кошти мисливських угідь. Взимку тричі на тиждень, а влітку рідше, адже тварини мають більше можливостей прогодувати себе самі. Раціон традиційний – кукурудза, овес, пшениця, вівсяне сіно, а іноді кормовий буряк. Щодо санітарних норм, то їх також дотримуються. Робиться ветеринарна обробка, так само, як свійських тварин. Ну, трошки інакше, але тим самими препаратами. Всі любителі дикої природи мають змогу відвідати Бергівський лісгосп та на власні очі побачити оленів, косуль та муфлонів. До речі, за словами головного лісничого, абсолютно безкоштовно. Не працює через люті морози. Через холоднечу роботу на продовольчому ринку в Тячеві призупинили. Вже декілька днів більшість торгових місць без асортименту та продавців, та знаходяться і сміливці. Люди кажуть, через холод овочі та фрукти перемерзають, а гроші летять на вітер. Покупці на ринок приходять рідше, коли на дворі 20-22 градуси морозу. Те саме стосується продавців. Більше ніж годину вистояти за прилавками вони не можуть. Дехто з продавців розповідає, що відновлять торгівлю лише при температурі не нижче мінус 10. На Перечинщині у школах досі триває карантин. Навчання в закладах зупинили, щоб уникнути поширення гострих респіраторних захворювань. Наскільки продовжили вимушені канікули, розкаже Олександра Балох. Через значне зниження температури, морозну погоду на грип та ГРВІ почало хворіти усе більше дітей. На уроках більше половина класу відсутня, тому у Перечинському районі карантин триває. Медики дають таку інформацію, що є карантинний бар'єр цей перевищений, тому оголосили карантин. За словами медиків, цієї зими підпоріг у їхньому районі було перевищено більше ніж на 105%. За минулий тиждень захворіли на грипоподібні захворювання 96 осіб. З них госпіталізовано 23 особи. Найбільше хворіють діти від 0 до 4 років. Інна Гавриляк каже, захворюваність спадає. До того ж, вона дала кілька порад, як запобігти захворюванням. Для профілактики поширення гострих вірусних респіраторних інфекцій, вологе прибирання, провітрювання, гуляти на свіжому повітрі, здорове харчування, вітамінотерапія, позитивний настрій і хороших емоцій. Це було останні повідомлені випуски. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Теплом забезпечені діти в комфорті. Вчена рада засідали. Сільська медицина. Діяльність ПАПу. Такою була інформаційна п'ятниця. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.